Правоохоронці затримали крадія і закладника. Знайшовся радикальний спосіб боротьби з порушниками правил паркування. Вогнеборці врятували лелеку. Про ці та інші новини далі коротко. Вкрав гроші та золото, але далеко втекти не зміг. У Шевченківському районі Запоріжжя обікрали приватний будинок. Правоохоронці затримали любителя чужого майна неподалік місця злочину. Крадієм виявився неодноразово засуджений чоловік 69-го року народження. І тепер він, ймовірно, знову помандрує у в'язницю. Затримали чергового закладника. В Мелітополі у 50-річного місцевого мешканця копи виявили та вилучили понад десяток згортків з метадоном. І знову ж таки чоловік втрапляв раніше в око правосуддя. Тепер на нього завели ще одну кримінальну справу і вже повідомили про підозру. Білою фарбою маскував чорні справи. До поліції звернувся власник «Фіату», який повідомив, водій білого вазу врізався в його автівку та втік. Згодом інспектори знайшли транспорт з характерними пошкодженнями, які водій намагався зафарбувати. Свою провину чоловік таки визнав, і на нього склали два протоколи. Нові методи боротьби з давньою проблемою. У Заводському районі Запоріжжя чоловік настільки обурився нахабним паркуванням, що потоптався дахом автівки порушника. До речі, люди у коментарях не оцінили такої поведінки і написали: «Оленяче паркування – не привід трощити чуже майно». А стихія перетворила Мелітополь на маленьку Венецію. Через зливу вулиці сильно затопило, а автівки перетворилися на транспорт амфібії. Деякі застряглі автомобілі довелося навіть витягувати буксиром. За даними ж гідрометцентру, дощ сягнув чи не місячної норми опадів. Рятувати доводиться не тільки автівки. В селі Одарівка лелека звив гніздо на електроопорі, але остання загорілася. Бійці ДСНС врятували бідолашного птаха і передали його співробітникам електростанції. Саме у них пернатий знайшов свій новий дім. Та, мабуть, скоро зіб'є і нове гніздечко.